Ми знаходимося між Торським і Ямполем. Тут на самому початку повномасштабного вторгнення були бої і загинуло немало хлопців наших, які захищали цю територію від ворога і не давали йому просунутися далі. Вже виявлено 3 тіла і ще тут приблизно 2. До цієї війни трохи працював по Другою світовою. Мій керівник мене багато чому навчив, та коли почалася війна, я відчуваю себе нормально. Оце місце, що ти можеш сказати, що ти зараз робиш? Зараз ми захищаємо солдата, який загинув. І ми хочемо показати картину, як вони полегли. А що ти відчуваєш, коли тіло повертаєте родичам? Я відчуваю, що зробив щось дуже важливе для нашої України та нашого майбутнього. Відчуваю честь та натхнення робити більше. В даному розкопі знаходиться 2 тіла військовослужбовців Збройних сил України. Зараз будемо чіпляти кошку, щоб потягти тіло, тому що може бути і заміновано. Вже таке було, тому стараємось робити на максимум, щоб забезпечити безпеку. Першого. Готовились. Раз, два, потягнули. Стоп, ждем 10 секунд. Все, подъем. Перевіряємо шию на наявність особистих розпізнавальних знаків. Є якийсь хрестик чи що. Мається отакий великий хрестик. Треба повертати хлопців додому. Їх ж ніхто не поверне. Повинно бути щось людське, показати світу, що ми робимо добру роботу. Що хлопці повернуться додому, дочекаються сім'ї, дружини, матері, всі дочекаються додому.